Шановний пане Голово Верховної Ради України, шановний пане прем'єр-міністр України, шановні народні депутати України, шановні присутні, розпочалась нова історія України і Європейського Союзу. Ми тепер не поруч, ми тепер разом. Не два сусіди, між якими кордони і бар'єри, а одна європейська родина, яка має спільні цінності і спільну долю. І це не просто слова, це не декларативно, це не якесь сподівання чи якийсь там політичний розрахунок, це юридично зафіксований статус. Україна здобула статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. 115 днів між подачею української заявки на вступ і відповіддю Європейського Союзу. Це рекордно короткий термін. Ми були згуртовані так само, як заради нашої оборони. Ми діяли у єдності так само, як для захисту нашої держави, нашої землі. Ми не зупинялись ні на мить, поки Європейська Рада не ухвалила позитивне рішення. Так само, як не зупинимось ні на мить, поки не здобудемо перемогу. Перемогу України. Ми усвідомлюємо, що європейська інтеграція України – це гарантування всім поколінням нашого народу вільного і забезпеченого життя на основі найкращих людських цінностей. І тому це честь, велика відповідальність для кожного і кожної з нас брати участь в реалізації європейських прагнень нашої держави. Що таке 115 днів? Це багато всього. Це сотні переговорів, зустрічей, телефонних розмов, сотні акцій, митингів, концертів на підтримку України і нашого кандидатства. Сотні ухвалених рішень. Це сотні різних оновлених процедур. І тисячі сторінок ідеально заповненого опитувальника, який ми отримали від Європейської комісії. Все це не було просто, але ми це зробили. Вітаю вас! Ми створили надзвичайно міцний фундамент, який вже нікому не зруйнувати, і на якому ми можемо зробити наше європейське майбутнє нашим сьогоденням. Україна воює за свій ціннісний вибір – бути незалежною державою в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, в сім'ї європейській. Українцям доводиться і зброю в руках захищати свою незалежність. Безпеку кожної нашої людини. Те, щоб українські ранки починалися не так трагічно, як сьогоднішні. З російського ракетного удару по Одесі та по області, з чисельних жертв. А щоб українські ранки були такими ж мирними, як і ранки кожної столиці Європи зараз, у 21 столітті. Я дуже хочу, щоб всі, хто сьогодні на державних посадах, сприймали свій обов'язок працювати заради європейського вибору як боротьбу за нашу державу, боротьбу за Україну, за нас з вами. Ми маємо готувати державу до початку переговорів про членство так само інтенсивно і так само відповідально, як готували рішення про кандидатство. Сьогодні в цьому залі з'явиться прапор Європейського Союзу. І це має бути не просто красивий жест, не просто символ. Це має бути символом нашого завдання, завдання усіх нас, усіх гілок влади, перш за все, щоб жодних пауз в нашій роботі не було, щоб ухвалювалось кожне рішення, яке необхідно для європейського шляху України, і щоб це були такі рішення, позитив від яких буде відчувати українське суспільство, українські родини, українські громадяни. Набуття членства в Європейському Союзі – це не тільки геополітика чи реалізація політичних прагнень, це
конкретні речі, це конкретні переваги, які приносять користь життю кожної людини в Україні, кожної компанії, кожної державної інституції. Тільки за останній час зроблено транспортний безвіз, авіаційний безвіз. Ми отримали максимально відкритий доступ до європейського ринку без мит і квот. Ми приєднались до спільної європейської енергетичної мережі і тепер маємо змогу експортувати електрику країнам Європейського Союзу. Це революційні рішення для нашої економіки і для нашої держави. На черзі митний безвіз, цифровий безвіз, тобто приєднання України до програми «Цифрова Європа». Ми маємо значно прискорити роботу над промисловим безвізом. І, звичайно, ми, звичайно, маємо досягти рішення про скасування плати за роумінг між Україною і країнами Євросоюзу на постійній основі. Європейський шлях – це саме такі рішення. Кожен з них посилює саме нашу державу і кожного з вас. Разом вони створюють нові можливості для всієї Європи завдяки реалізації українського потенціалу. Європа стає сильнішою, сильнішою разом з Україною. Багато рішень будуть залежати саме від Верховної Ради України, від кожного з депутатів. Від того, наскільки ви, шановні народні депутати, готові працювати заради цього шляху. І від того, наскільки урядовці будуть працювати в координації з вами і з нашою дипломатією. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом реалізована вже на 63% і 37% залишаються завданнями для нас всіх, для нашої держави. Але вам належить ще розробити, захистити перед колегами і ухвалити десятки важливих законопроєктів. Це також не буде просто, однак цьому немає альтернативи. Навіть якщо ви знаєте, що не зберете аплодисментів тим чи іншим рішенням, однак якщо це рішення потрібно для цього складного, важливого європейського шляху нашої держави, ви повинні ухвалити такі рішення. Сьогодні ми підписуємо спільну заяву, яка є сигналом єдності усіх гілок влади і свідченням нашої рішучості в досягненні стратегічної мети України, а саме повноцінного членства в Європейському Союзі. І підписання цієї заяви має значення те саме, що і підписання заявки на вступ на 5-й день війни. Ми йшли до кандидатства 115 днів, і наш шлях до членства не має займати десятиліття, роки. Ми маємо долати цей шлях швидко, наскільки це можливо. Це залежить від нас. Зробити нашу частину роботи ми маємо ідеальну, щоб дати можливість нашим друзям в Європейському Союзі так само швидко, так само консолідовано ухвалити для нас ще одне історичне рішення. Підпишемо. Хотів би запросити шановного Голову Верховної Ради і шановного Прем'єр-міністра. От тепер можна під ваші оплески. Добре, дякую.
Шановні присутні, сьогодні я хочу подякувати кожному європейському народу і кожному лідеру, які виступили за кандидатство для нашої держави. Стільки переговорів за такий короткий проміжок часу, напевно, ще ніколи не було, але всі ці переговори були предметними, всі вони були продуманими, часом були непростими. І я хочу подякувати вам всім присутнім, нашому Кабміну, дуже дякую вам. Кожному і кожній, і кожна знає. І дійсно складна робота, яка в підсумку стала успішною. І великий персональний внесок у цей успіх зробили великі друзі України, які є, залишаються впевнені і будуть нашими великими друзями. Це президент Європейської Ради Шарль Мішель. І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. І сьогодні я маю честь запросити до виступу у Верховній Раді України пані президентку Європейської комісії Урсула. Я хочу ще раз вам подякувати за лідерство дійсно в побудові цих потужних, міцних історичних відносин між Україною, між Європою, і дійсно, які стали нашою новою історією. Новою європейською історією, вже спільною європейською історією України. Слава Україні! І слово Урсулі! Шановний пане Володимире, пане голову Стефанчук, прем'єр-міністр Шмигаль, члени уряду та шановні депутати Верховної Ради України. Красно дякую за те, що запросили мене звернутися до вашої спеціальної сесії. Декілька днів тому, на День української Конституції, президент Зеленський, ви, пане Володимире, сказали, що ваша перемога вже недалечко. Вона вже на брізку. І безперечно, путінське військо і далі вбиває ваших братів і сестер. Вони і далі окуповують вашу землю. Вони крадуть ваше зерно і руйнують ваші міста. Ви боронитеся дуже сміливо. Європа стоятиме за Україну стільки, скільки треба. Ми не спочинемо, поки ви не переможете ворога. Ваші сміливі вояки на передовій важать своїм життям для того, щоб оборонити свою землю і свій народ. І за лінією фронту з нашого боку мільйони українців борються за те, щоб підтримати їх у тому. За те, щоб їхня країна мала світліше майбуття. Це дуже хоробре покоління. Вони мають бачення. Вони бачать вільну Україну як частину європейської родини. Я бачу це дуже виразно, коли звертаюся сьогодні до вас.
ви утримали свою державу, свою демократію. Вона жива і жвала, незважаючи на всі негаразди. Коли я приїздила двічі до Києва, я на власні очі бачила, ще від початку війни, як у вас працював парламент, навіть за найтяжчих часів, коли бомби падали просто на Київ. І ви будували барикади для того, щоб оборонити навіть приміщення Ради. Україна звернулася по кандидатство до Європейського Союзу по кількох днях після нападу. І ви все одно встигли надати нам усю інформацію просто у рекордні терміни, щоб ми мали підставу зробити те, що ми зробили. Ми днями і ночами працювали для того, щоб вас підтримати. Але саме ваші зусилля призвели до цього успіху. Ви мобілізували не тільки свої інститути, але й найліпших людей і найвищу енергію своєї країни. Тисячі експертів з громадянського суспільства, учені показали все те, чого Україна домоглася від Революції Гідності. І через ці зусилля ви заслужили на схвалення і на повагу усіх країн-членів Європейського Союзу. Це надзвичайна ознака довіри. Україна тепер має цілковито виразну європейську перспективу. Україна – країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу. Це здавалося ще неймовірним 5 місяців тому. Отже, сьогодні найголовніше, ми маємо нагоду відсвяткувати цю історичну віху, перемогу рішучості, перемогу відданості справі, перемогу для всього руху, що розпочався 8 років тому на Майдані. Ви здолали таку далеку дорогу від 2014 року. Ви рішуче обрали демократію, життя у правовладді. І цей вибір Україна вже зробила сама для себе, для власного добра. Пане Президенте, ви якось мені сказали, що все, що Україна робитиме для членства в ЄС, і так зробиться, тому що це означає сучасну, квітучу Україну, таку, як ви хотіли мати. І наступний захід – це все в межах досяжного для вас. Але потрібна буде пильна, щира праця, відданість справі, а найвище – єдність у меті. Сьогодні міжнародна громада мобілізує підтримку ваших зусиль на відбудову вашої чудової країни. Наступного понеділка разом з президентом Зеленським і паном прем'єр-міністром Шмигалем я братиму участь у Луганській конференції для відбудови України. Ваша європейська дорога, відбудова вашої країни підуть пліч-о-пліч. Україна вестиме перед, величезні інвестиції прийдуть до вашої країни, і для того, щоб посилити цей вплив, і для того, щоб плекати ділову певність, інвестиції мають поєднатися із новою хвилею реформ. І ви визначили свій порядок денний, свою програму реформ, і вже багато чого домоглися. Отже, боріться із корупцією, і ви поборете її. Запобігайте корупції. Вже від самої Революції Гідності це було і є ваше завдання. Ви створили разючу машину боротьби з корупцією. Але тепер цей комплекс інститутів потребує справжніх зубів. І потрібно, щоб очолювали ці установи належні люди. Щоб був прокурор спеціальної прокуратури, новий директор Національного бюро боротьби з корупцією, їх треба призначити якомога швидше. І візьміть свої плани реформи Конституційного суду. Законодавство потрібне на те, щоб можна було обрати суддів згідно з рекомендацією Венеційської комісії.
Установи мають жити, щоб вони могли справді справдити надії ваших людей. Подумаємо про вплив олігархів, надмірний вплив на економіку. Сьогодні Україна – єдина країна у Східньому партнерстві, що ухвалила закон для того, щоб розщепити кліщі олігархічної влади на економіці. Тепер треба зосередитися на реалізації цього закону. І правним чином належним беручи під увагу усі висновки Венеційської комісії, що ми їх сподіваємося. Медійний закон також потрібен. Той, що поєднає українське законодавство з поточними стандартами Європейського Союзу, що управнить регуляцію незалежних медійних засобів. Отже, підсумовуючи, шановні депутати, дуже багато законів ви вже ухвалили, багато установ установили. Тепер треба це все обернути на позитивну, перспективну, тривку зміну. Безперечно, реформи завжди забирають певний час. Так працює демократія. Потрібно пильно щирувати, працювати ненастанно. Наприклад, ніхто не сподівався того, що на ваших посадах по нових установах з'являться люди, що муситимуть піти на передову і взяти зброю. Але ви на певній дорозі. Ви ж показали, що можете ухвалювати належні закони, хоча війна лютує. І кожен день має надзвичайну вагу. Ви знаєте, скільки ще перед вами праці. Слово «радо» означає раду, де радяться і здобувають спільну мудрість. Я певна, що ваша спільна мудрість служитиме Україні, прислужитиметься їй, коли йдеться за реформи і майбутнє вашої країни. Отже, сьогодні я прийшла сюди дуже простою вісткою. Попереду довга дорога, але Європа на вашім боці. Ступінь по ступеню. Ми будемо йти своєю дорогою, минаючи лиху годину, аж поки ви не відчините двері, що ведуть до вашого світлого майбутнього в Європейському Союзі. Я вірю в європейське майбуття України. Причина на те проста. Причина полягає в тому, що українські люди завзяті. Вони рішучі, вони пристрасні європейці. Ви маєте бажання здійснити європейську мрію у вашій чудовій країні. І як сказав пан президент Зеленський у своїй промові, я процитую, Європа – це не десь там, Європа тут, вона у ваших головах, вона у ваших думках. Коли Європа у ваших думках, тоді вона прийде і до вашої країни. Вона переступить ваш поріг. Отже, ваша країна, ваше майбутнє. І тільки ви можете здійснити його. Вам належить змінити цю країну на ліпше. І це буде ваша остаточна перемога. Вільна, квітуча, жива Україна. Суверенна Україна, що нарешті воз'єднайте свою європейську родину. Слава Україні! Дякую, пане президенте, дякую, пані президентко. Шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України.
ми ставимо собі за мету досягнення повноправного членства в Європейському Союзі. Розуміємо, що надання статусу кандидата не означає негайного приєднання до ЄС. Попереду у нас непростий шлях, але ми впевнені, Україна гідно його здолає. Цими днями слова «Україна – це Європа» прозвучали тисячі разів. Вони для нас сповнені глибинним сенсом, тому що ми сьогодні захищаємо від навали ворогів не лише Україну, ми захищаємо всю Європу. Ми захищаємо демократичні цінності, право людини на свободу, звичайне право самостійно вирішувати власну долю. В українського парламенту була мрія, щоб ще у цьому скликанні Україна отримала від ЄС чітке правове визначення. Україна – кандидат на вступ до Європейського Союзу. А також, щоб до цього залу було внесено прапор Європейського Союзу. Сьогодні це стало реальністю. Тому прошу почесну варту Національної гвардії України внести та встановити у залі засідань Верховної Ради України прапор Європейського Союзу. Героям слава!